Доброго дня. Сьогодні в рамках всеукраїнського туру в Чернівцях відбудеться концерт популярної і влюбленої вокальної формації «Пікардійська терція». На нашій конференції соліст гурту вокальної формації Андрій Шафрак та художній керівник Володимир Рикмин. Так, спрашиваємо, з якими емоціями сюди їхали? Дякую. Добрий день всім. Справа в тому, що емоції в Чернівцях для Пікардійської терції тільки позитивні. Тільки позитивні, тому що фактично це якби друге місто, яке нам дало такий творчий поступ після фестивалю «Доля» в 94-му році, на якому ми тоді взяли гран-при фестивалю цілого, тобто були кращими у всіх жанрах і багато знайомств музичних завели саме тут. І, скажу вам символічно, теж приємно, кілька днів тому ми були в Києві на проєкті «Івасюк», і приємно, що ми саме тут, де так само творив наш видатний композитор. І справді маємо тут багато друзів, і просто саме місце відверто не може не подобатись і не нести позитивну емоцію. Тобто ми чернівці любимо по-справжньому. З якою програмою ви приїхали і чи буде щось новеньке? Може, справа в тому, що якраз новенького буде дуже багато, тому що сьогодні, окрім популярних пісень, прозвучають, як правило, прозвучають пісні, які нові, вже вони складають основу наступного альбому «Пікардійської терції». Ми вирішили їх просто перед тим, як записати в студії, коли вибрати більше часу, прокатати їх по концертах, подивитися реакцію публіки, оскільки це не тільки для себе робимо, а ще й для людей теж. І заодно просто ознайомитися, які в них враження будуть від цих пісень. Можу сказати, що програма сьогодні буде складена 50 на 50, 50 пісень вже ті, які колись виходили на носіях, 50% пісень тих, що або ніколи не виходили, або зовсім не виходили. В чому секрет вашої багаторічної успішної діяльності? Я думаю, що перш за все це слухачі-прихильники. Це те, що музиканту, це те, що називає музиканта надихає, це те, що він бачить, що його творчість потрібна, що люди ходять, значить він на правильній стезі. І в першу чергу це, звичайно, оця от прихильність публіки. По-друге, те, що ми не свято віримо в те, що ми робимо. Тобто ми не сходимо з акапельного співу. Хоча можна було собі дозволити вже, скажімо, при такій нормальній популярності зробити щось там чи з якимось інструментальним фонограмом, чи піти в якийсь зовсім інший жанр. Але оскільки, незважаючи на те, що акапельна музика сьогодні достатньо розвинена, і в Україні з'являється дуже багато різних колективів, але все одно вона далеко не на тих щаблях, якою вона є присутня, скажімо, в інших європейських країнах. Раз, два, а по-третє, те, що за 20 років ми вже, знаєте, один одного настільки вивчили, що навіть в творчих питаннях, таких там, де немає консенсусу, ми ніколи не переводимо це в якісь висковання конфлікту, то все вирішується просто так в зародку іскри, не даємо вогнищу конфлікту розгоритися. Скажімо, ще просто ми взагалі почали цю справу, не можу сказати, що дітьми, але досить молодими. І здобуваючи і свою популярність, і своє місце під небом, так, ми багато працювали і зрештою стали дорослими людьми. І ми просто по-іншому дивимося на багато речей. І насамперед ніколи не гналися за тим, щоб бути популярними. Розумієте, популярність йшла, скажімо, вона з нами перехрещувалася, вона була от завжди біля нас. Тобто ми її не шукали і нікомусь нічого зрештою не доводили. Ми, можливо, доводили, що акапельний спів має теж своє місце. Ну і, слава Богу, довели.